зустріч з орендарями ще своїми. Це гастропаб. Нині він зачинений. Власник закладу Володимир Харкавий каже, тут працюють понад 20 людей. Тут ми бачимо, в нас є така стіна, де є фотографії нашого дружнього колективу. З різних веселих ситуацій, смішних, святкових. Наприклад, от наша подруга Тоня, яка працювала на кухні, працювала і офіціантом. А після карантину першого вона вимушена була поїхати в Чехію на заробітки, тому що у нас була занадто складна ситуація. І сімейним людям важко. Важко було. Але знаємо, що повернеться, тому її фотографії тут зберігаються. І вона цього навіть вимагала. Володимир розповідає, організувати доставку їжі йому невигідно. Чоловік підрахував, щоб не мати збитків під час локдауну, йому потрібна компенсація 130 тисяч гривень, не враховуючи зарплати працівникам. Коротко, якісь такі загальні витрати закладу мого, це біля 30 тисяч гривень за комунальні послуги, які, до речі, ростуть. І зупинка, це не означає, що я не буду платити комунальних послуг, тому що є багато морозильок, холодильників, опалення, а в нас на носі по прогнозах мінус 15 температура буде. Тобто багато процесів, вони все рівно залишаються робочими. Далі податок на зарплату, від якого нас, до речі, не звільнили, ЄСВ відомий, це буде біля 20 тисяч гривень. Який я зобов'язаний заплатити, хоча ми не працюємо. А це підприємство, яке продає та вирощує квіти. В цьому приміщенні зберігаються саджанці, каже власниця підприємства Іванна Бойко. За її словами, деякі з цих рослин замовляли в Нідерландах півроку тому. Зараз в районі там більше 100 тисяч в нас закладка цибулин, тобто рахуючи навіть по гривні, 100 тисяч – це є дуже великі гроші. Це тільки собівартість цибулин, а цибулина не коштує гривню. Це, крім того, посадковий матеріал, ґрунт, тобто робота, догляд, підлив, хімія. Після того виноситься в теплицю. Теплиця опалення йде в районі більше 10 тисяч гривень в день. За час посиленого карантину підприємиця може втратити близько півмільйона гривень. Припинити роботу, каже, не можуть, бо всі ці рослини доведеться викинути. Тому зараз працюють онлайн. Одна з тих, хто обслуговує клієнтів – Ірина Кухарська. Взяти наш магазин, і якщо всі люди залишаться вдома без роботи, це, звичайно, це буде відчутно для всіх. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.